то капець. Покажи, що ти там робиш, що ти там, що у тебе там? Моніторі. Ой, йомоє, щоб так стати, щоб закрити, бо бачите, це, о. Ні-ні-ні, подожди, ще закрию, о, класно. Це. А, то ти саме зробив свій маршрут і шуруєш по ньому, так? Так. Ну, це по зонах продуктивності, так же? Чи? Так, ось третє зона, ага. Четверте. Я зрозумів. А покажи, який маршрут у тебе буде, ага. А загальний можеш показати NDVI? Тут видно тобі? Загальний NDVI тут не покажу. Ну, не покаже. Це або через комп'ютер, або заходить віддільно. Ага, хорошо. Я тебе зрозумів. Нормально тримає як тримач? Прекрасно. Що ти там робиш? Покажи мені, будь ласка. Щось робиш? Йопць. Не встиг. Ну зараз ще десь буде колоть. Колеги, хочеться сказати одне, що ми запрошуємо вас до співпраці, до відбору аналізу ґрунту, тому що ми вам не рекомендуємо того, принаймні наша компанія, і я заставляю менеджерів розповідати тільки одне. Ми не рекомендуємо те, що собі не робимо. Якщо ми відбираємо аналіз ґрунту, ми його відбираємо. Якщо ми не відбираємо чи щось не робимо, ми не рекомендуємо нашим партнерам робити те, що ми не робимо. Щоб вони не натворили якоїсь біди. Або влізли в якісь борги, або, не знаю, занесли, збільшили витратну частину. Це не до того. Якби, якщо ми кажемо, що треба робити аналіз ґрунту, ми його і собі робимо. Якщо ми кажемо, що це доцільно, ну, зрозуміли, що ви для себе ж однозначно робите, намагаєтесь робити якнайкраще. От і ми працюємо таким чином. Запрошую до співпраці, колеги. Успіхів вам!